Доброго ранку, друзі. Триває київський ранок. Продовжимо говорити о цій порі про спорти. Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас. Отож, дев'ятий тур української прем'єр-ліги з футболу він стартує вже сьогодні. Одразу буде дуже цікаво і насичено. Донецький шахтар буде приймати в Харкові Полтавську Ворсклу. Ворскла після прочуханки добряче від Динамо Київ. Поразка 5-0. Тепер буде говорити про те, що така поразка це для підопічних Віталія Косовського лише випадковість. Тим більше що подразник в них і екзаменатор буде найкращий і справжній іспит від чемпіонів України. Тож подивимось, якого. Овталася Ворскла після цієї поразки. Тим більше, що в гірників все добре. Абсолютний, максимальний результат. Вони впевнено займають першу позицію. Вже навіть так зарано а восенили. Говорять про те, що мовляв, ніхто не зможе кинути виклик донецьким гірникам і, скоріше за все, чемпіонство знову буде в них. Хоча динаміці в Києва є свої амбіції, але старт сезону був просто жахливий. Тож тепер Динамо має вирішувати цю проблему. Але окрім Динамо, у нас є і інші клуби дуже. Thank <laughs> Цікаві матчі на нас чекають. Так Карпати будуть приймати у Львові колос. Колос наша команда з Київщини, з Ковалівки. І Це буде дуже і дуже потужно. Олександрія теж сподіваємося, видасть потужний футбол перед матчем в Лізі Європи проти футбольного клубу львів в своїх домашніх стінах. Це вся програма суботнього туру. Два матчі. Ну а в неділю вже відбудеться інша трійка. Поєдинків почнеться все, все рано, 14.00. Маріуполь буде приймати вдома. Чернігівську Десну. Десна обіграла Динамо, потім гідно виглядала проти Шахтаря, але поступилася на туру мінімально 1-0. Ну і тепер буде намагатися на виїзді обіграти чи бодай зіграти в нічого з Маріуполем. Ну а Маріуполь після визначного матчу з Динамо в середу теж буде робити все, щоб взяти. Очки власне Київське Динамо буде о 17.00 приймати Дніпро 1. Болівальники киян завжди дружили з болівальниками з Дніпра. Так було з командою ФК Дніпро. Ще коли і була така команда. На жаль, зараз через скруту фактично немає в професійному статусі Дніпра, але місто Дніпро приймає Дніпро 1. Тому цей матч буде цікавий дебютант проти українського гранда. І подивимось, наскільки Динамо справді тепер вже звикло до гри Михайличенка. Готова давати своєму новому тренеру більше перемог. Ну а завершиться матч. Таким Донецько-Луганським дербі. Олімпік буде приймати Луганську зорю в Києві. Це буде цікаво. Олімпік з новим тренером Вісенте Гомесом проти зорі Віктора Скрипника. Надзвичайно вражаюче видовище, Я думаю, нам подарують під завісу цього туру. Отож, буде багато матчів. Йдіть на стадіон, чи в нас в Києві на НСК Олімпійській, чи на матч Олімпіка на стадіоні Динамо. Багато насиченого цікавого і яскравого футболу в Україні, отож будемо дивитися а разом, спостерігати і вболівати. Ну а наразі про спорт. Це все я Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю все найкраще. Та кажу перемагайте!